У Міністерстві охорони здоров'я застерігають від надмірного та необґрунтованого призначення препаратів для лікування ГРВІ та грипу у дітей. Тернопільські медики запевняють, ніколи й не призначали антибіотики чи противірусні препарати при ГРВІ. Якщо помічають в пацієнта вірусне захворювання, то прекрасно розуміють, що антигістаміни та імуномодулятори тут не допоможуть. Організм сам бореться з тою інфекцією, яка попадає в організм. І коли ми даємо чи антибіотики, ті, про які ви кажете, чи якісь інші лікарські засоби, які практично не мають ніякого впливу на цей вірус, то організм тоді відволікається від боротьби з вірусом і починає боротися з тим антибіотиком, який ми насильно даємо цьому організму. Надія Боднар каже, лікар може виписувати антибіотики лише тоді, коли бачить ускладнення хвороби. Люди, з якими ми поспілкувались під час бліц-опитування, стверджують, при перших ознаках простуди намагаються лікувати з чаями, вітамінами, медом і цитрусовими. Якщо ж потрібна медикаментозна допомога, то кажуть, знають, що при грипі та ГРВІ антибіотики і противірусні препарати вживати не бажано. Антибіотики не потрібні, грип – це вірусне захворювання. Якщо немає ускладнення, якщо немає гнійного риніту, то які антибіотики? Ми тільки знизимо імунітет. Я не ходжу до лікарів і не приймаю антибіотики. Грип, ну, носик закапуємо сольовим розчином, а так від кашлю приймаємо різні сиропчики, або більше якихось інакших лікарств, більшою кількістю, тільки щоб не антибіотик. Ну, таких як противірусних препаратів взагалі-то немає. Вони, це називається фармакологія, хоче заробити трохи грошей. Якщо така необхідність є, то обов'язково прислухаємося до поради лікаря, виконуємо то, що лікар, але стараємося більше приймати чаї на травах. Фармацевти ж кажуть, часто тернополяни самі обирають спосіб лікування, не порадившись із лікарем. Зазвичай обирають інтерферони та вітаміни. Чаї в основному беруть, якщо є насморк, то беруть в спреях. Якщо болить там якесь горло, це беруть теж людяники. Проти там грипозних в нас антибіотики рідко беруть, щоб при грипі, хіба самим з рецептом лікарем. Ігор Господарський – один із кращих імунологів України. Каже, рекомендації МОЗ щодо недієвих препаратів від грипу та ГРВІ дійсно потрібні. Однак міністерству слід робити і дієві кроки. В Україні, як і в найвідсталіших країнах Африки, антибіотики можна купити без рецепту. Тому Ігор Господарський радить не лише рекомендувати, а й заборонити їх нерецептурний відпуск. Інтерферони, антигістаміни, противірусні препарати та імуномодулятори – це ті препарати, які дійсно неефективні. Просто-напросто профілактичного ефекту антигістамінові препарати не мають, тобто їх використання при грипі абсолютно не виправдане. Ну і, зрештою, другий момент, антигістамінові препарати при тривалому використанні мають здатність пригнічувати імунну систему. Інтерферони при грипі використовують, на щастя, зараз надзвичайно рідко. Імуномодулятори однозначно приєднуються до цієї рекомендації, тому що стимулювати імунітет під час гострого періоду інфекційних захворювань не можна. Щодо противірусних препаратів, то Міністерстві охорони здоров'я рекомендують озельтамівір. Імунолог Господарський стверджує, що цей препарат належить до важкотоксичних, має доволі серйозні протипоказання і може давати ускладнення. Тож цим засобом потрібно лікуватися лише при важкому грипі. Вітаміни і рослинні препарати МОЗ не рекомендує. Натомість лікар Ігор Господарський переконаний, полівітамінні чаї – добрий засіб при застудах. Юлія Валах, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Вісті ТТБ.